Організатори культурного простору у Смілі запрошують усіх бажаючих на четверту зустріч з цікавими людьми. Цього разу з українською письменницею, авторкою дилогії «Мені байдуже, що скажуть люди» Тетяною Цой. Вона завітає з Києва. Учасники зустрічі зможуть більше дізнатися про творчість Тетяни Цой та поставити авторці запитання. Подія відбудеться 10 жовтня у міському будинку культури «Малий зал». Початок зустрічі о 12-й годині.